і безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий Крійкий, святий безсмертний помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Хто такий для вас Тарас Шевченко? В першу чергу він є визначним поетом для нашої України. Патріотом. А можете якийсь вірш, рядочок з вірша розказати, улюблений? Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Україні мені, що плани широко полі і гутро, і круче. Було видно, було чути, як реве ревучі. Я брав участь в акції вчора мій кобзар, і сьогодні на 154-ту річницю від дня смерті прийшов. Коли в Україні йде війна на сході, Луганське, Донецьке, коли проходять теракти в Україні, Тарас Григорович Шевченко є символом боротьби за волю та незалежність України. А ви знаєте, що в 1944 році, 9-го, березня був проведений останній шевченківський вечір в селі Пустомиті Горохівськрайону. Це дані наша КГБ справ. А ви якийсь вірш можете процитувати? Якось улюблену там, рядок хоча б декілька рядків. Любіть Україну, як сонце, любіть і вітер, і трави, і води. Годиною своєї в радості ми. Володимир Сосюра. Не знаю, коротше.